обговорення результатів глобального саміту миру. Ми і почнемо нашу розмову з нашим гостем. Сьогодні це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, цей саміт був зосереджений на трьох пунктах, які не стосувалися прямо боїв, військової тематики. Тим не менш, український солдат, він лишається головним на полі бою і укріплює позиції українських політиків, я так розумію, на майданчиках політично-дипломатичних. Тож, от в цьому контексті, які ключові заяви от вас вразили або між рядків, що ви почули? По-перше, треба сказати, що я з вами погоджуюся, що дійсно вирішує українська армія, сили оборони, бо дуже багато дипломатів скажуть про те, що їхню перемовну позицію сильно забезпечують Збройні Сили. Це зрозуміло. І чим краще у нас положення на полі бою, чим гірше положення у Росії, тим краще для нас потім вирішувати питання, в тому числі, які пов'язані із тим, щоб з позиції сили, як кажуть, підходити із сильної позиції до перемовин. Тому це важливо. Другий момент. Саміт дійсно така подія важлива. Я поясню, чому. Розумієте, от треба практичної площини, можливо, як такої тут великої немає, але в чому є надзвичайна затребуваність цієї події? Бо це український мирний план. Ну, перепрошую, минулого року нам навіть міністр закордонних справ Іраку пропонував, так Ірак вам запропонує. Мирний план. У них вже, мабуть, все добре, я розумію, в них ситуація врегульована, тому вони вирішили нам. Так от, щоб цього не було, має бути українська ініціатива. А для того, щоб це не просто був мирний план, який озвучений в Києві, і зрозумілий там, він має бути фактично сформований через комюніке, через спільні заходи такого масштабу. І якщо ми подивимося з точки зору політичної і символічної, ця роль, вона відіграна. Тобто це дійсно дало ось той поштовх. Є український план, про нього говорили. Так, говорили про ультиматуми Росії, що Путін висуває, що він готовий йти далі. Але ультиматум Путіна отримав від Кашаша, називається. Тобто не підтримав захід. Він зіграв з ним злий жарт, мені здається. Ну, але вони продовжують браваду, бачите, Пісков знову ж таки там. І МЗС російські заявили, що ніякі для нас ми комюніке не сприймаємо, ми будемо йти далі і все, і так далі. Але фактично це не було підтримано. Підтримана українська ініціатива, і це добре. Політично, інформаційно західні медіа писали, говорили про цю подію, і це теж успіх. Зустріч із представниками різних континентів – Південна Америка, Африка, Азія, одночасно Європа – це теж важливо, що вони підтримують. Тому я вважаю, що це, безумовно, хороша подія, вона в певному сенсі дійсно історична. А що стосується безпосередньо, як це впливає на війну, то і повертаючись до вашого питання про заяви. Ну от всі в захваті від заяв прем'єр-міністерки Танії Мелоні. Вона сказала, ну якщо Путін не піде добровільно, не виконає умови саміту, ми його змусимо. Але там потім були поправки, що це був переклад журналістів некоректний, вони так не казали. Ну вона казала подібне на Великій Сімці, вона говорила, де вона приймала, і її там всі західні медіа зробили компліменти, яка вона сильна, яка вона молодець, їй це сподобалося. От. Але в будь-якому випадку, візьмемо заяви канцлера Шольца, про те, що так, Росія не може диктувати умови, має піти. Це все зрозуміло, але для того, щоб це забезпечити, потрібна політика сили. Тобто потрібна зброя. Без зброї це зробити важко. Без зброї інакше Росія це не зрозуміє. Бачите, як вони діють, от, наприклад, зараз їхні там певне пересування маневри і на півдні, дещо які почали збільшуватись якраз в момент ультиматуму Путіна. Вони дещо в мене так викликають певне занепокоєння, це треба відстежувати. Тому що розумієте, за політичною заявою Путіна, за ультиматумом, можуть прослідувати практичні дії. Вони будуть недолугі, їм не вдасться. Ну, ми бачили операцію на Харківщині. Ну, не можна виключати, що подібне вони можуть здійснити з десантом на правобережжі Херсонщини, або з переправкою кудись, в якихось місцях, або десь в проривах на Запорізькому напрямку і так далі. Ну, їм треба щось показати, власне кажучи, в цьому плані. Я не думаю, що це буде вдале. Я не думаю, що вони здатні здійснити зараз і в тому стані, щоб здатні здійснити значний прорив, але можуть пробувати. І тому, для того, щоб перше, запобігти будь-яким діям, спрямованим на реалізацію путінського ультиматуму, і для того, щоб підтримати Україну, і для того, щоб дати можливість українській армії витіснити ворога, з України має бути надана зброя і підтримка. Вона зараз надається. У нас ситуація стала краще забезпеченням, це точно.
вона йде. Головнокомандувач Збройних сил Сирський про це сказав так само, що Росія намагається, і вони бачать, що зброя йде, і вони намагаються пришвидшити своїх наступальних дій. Та. Але нам потрібно все ж таки говорити про те, що зброї має бути більше для того, щоб планувати якісь хоча б локальні наступальні дії. Оскільки, розумієте, все ж таки, як би там не було, треба сказати відверто. Будь-який саміт, куди ти приходиш із позиції і кажеш про те, що дивіться, ну ви бачили, Путін зробив ультиматум. Але ж українські війська зруйнували плани ворога на Харківщині і відбивають зараз території, контрнаступають, і там російська пропаганда реве, плюється, і що там ще робить тільки, і сходить з розуму через те, що як же ж так сталося. Ну так Україна може, а ще й західна зброя. А якби давайте... ще більше дали? Звичайно, а це ж приклад. І тому, коли ось є такі історії, вони, розумієте, це можна називати будь-яким, що а як це політичний тиск, все. Як завгодно це називайте, це реалії. Коли ти приходиш з історією успіху, на тебе реагують. Коли ти приходиш і кажеш, так, ми обороняємося, але ворог дещо наступає, Росія ще має певні просування, і вони ж про це знають. Ми можемо їм про це не... Вони ж моніторять і прекрасно знають, що у нас відбувається на фронті, і їхні медіа напишуть раніше, ніж іноді наші. Про ситуацію, де які моменти, де що, де проблеми. І не ви завжди перейшли... це добре, до речі. Погоджуюсь з вами, але ви так зайшли вже в фронтову історію, я пропоную її продовжити обговорювати після сюжету нашого воєнкора. В районі часу Яру росіяни продовжують відчайдушні спроби прорвати нашу оборону. Українські вояки щодня відбувають там десятки атак. Одну з найважчих ділянок поблизу села Іванівське боронить підрозділ 67-ї бригади. Ворог криє снарядами та авіабомбами його позиції, намагається обрізати шляхи постачання. Наші захисники вкрай потребують дронів для розвідки та відбиття російських штурмів. Допомогти їм у цьому можемо і ми з вами, задонативши на квадрокоптери. Реквізити далі у репортажі з позицій 67-ї бригади. Година перед світанком група вогневої підтримки одного із батальйонів 67-ї бригади готується до виїзду на позиції. Вони поблизу передмістя Бахмуту, села Іванівського. Спекотно там навіть вночі. Журналістів везуть. Та попри небезпеку, наша група все одно вирушає в дорогу. Вона хоч і не дальня, але вкрай небезпечна. Суцільну канонаду заглушає лише ревіння двигуна. Це бліндаж аеророзвідників роти вогневої підтримки. Доки решта пілотів відпочиває, боєць із позивним «Остап» втомленими очима вдивляється у монітор. Його задача – фіксувати рух росіян і вчасно повідомляти про нього. За останній місяць лінія фронту поблизу Іванівського трохи посунулась у наш бік. Але зараз ворог припинив активні штурми. Ну, вони фактично ось сюди, оцей участок зайшли. І дуже. Піджимали. Чи накопичується, чи може ротація в них, я не знаю. Майже за два роки боїв Іванівське залишилось хіба на мапі. Фізично села вже не існує. Наступаючи, його буквально вщент рознесли росіяни і переключились на часів Яр та його околиці. Наші позиції під постійним вогнем ворожої артилерії та авіації. Знову каби. У мене таке враження, що у росіян вони не закінчуються. Звуки стрілецького бою свідчать, що ворог починає якийсь рух. Масовані штурми на цьому напрямку росіяни припинили. Тепер намагаються заходити малими групами. Грек полишає розвідувальний дрон і запускає в небо так званий бомбер. Накривати невелику групу ворожої піхоти артилерією та з міномета просто недоцільно. Снарядів досі бракує, а ворогу не можна дати закріпитись.
Там виявили траншею вночі через вологі засоку. Не було видно цю конкретну траншею, і по ній мало хто працював. Та й думаю, ну, я можливо, що не попрацювати, тим більше як осік. Але ворог навчений. Від бомберів та FPV-дронів ховається в хащах. Аби викурити звідти росіян і не дати наблизитись до наших позицій, у хід іде все. Коротше, ця хитра срака прикидається, що вона вмерла або лягла спати. Чуєш, дрони блять літаючи. Да, і думаєш, що він на***бе долю. Ну він долю не на***бе, його треба, щоб його на***бла граната. Добивати треба, тому що часто вони прикидаються мертвими, а потім просто встає і біжить, і все. Спостерігав касету і спостерігав 120-й. Постріл! Коли ворог суне, на заваді воякам не стає навіть злива. Працюють усі – і гармаші, і аеророзвідники. Командир розрахунку на псевдобіба в такі хвилини на пілотів готовий молитись. Очі в небі допомагають йому заощаджувати і без того неповний боєкомплект. Так можна там відпрацював якусь стіль, о, там двома-трьома, а так можна 20 викинути і все одно там нічого не буде. Постріл. Там п'ятий, так? Да? Так. Да. Міна! Міна! Так як і мін, у хлопців не вистачає і дронів. Попри свою високу вартість на фронті, вони – розхідник. Користуючись моментом, Воробей підписує від волонтерів міни, аби ті допомогли придбати підрозділу квадрокоптери. Сьогодні був втрачений черговий дрон, і для того, щоб звернутися до волонтерів, ми пишемо привітання русні. Від волонтерів. Тільки так неймовірними зусиллями хлопцям вдається тримати фронт перед часовим яром. Адже всі чудово розуміють, якщо росіяни візьмуть місто, ситуація стане ще важчою. Станіслав Тухачук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет, телеканал Інтер. Єдині новини. Я нагадую, гість нашої студії сьогодні – це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. За зведеннями Генштабу, найбільше атак вже тиждень і більше фіксують в районі Покровська. І останні звістки від Deep State проєкту – те, що росіяни в Новопокровськ захопили, і це вже в 25 кілометрах від самого Покровська і в 20 кілометрах від траси Костянтинівка-Покровськ. Наскільки загрозливою є ситуація, і чи фіксують стягування туди резервів російських військ? Там ситуація, в принципі, стала з точки зору присутності російських підрозділів. Їх там і було найбільше. Я можу сказати, що десь до 150 тисяч – це угрупування ворога загальної численності, чисельністю на, ну, візьмемо, Донецькому напрямку. Сюди можна віднести і Покровський, і Кураківський. Так, це все сюди. Ну, тобто, на Часовому Яру там ще додатково є підрозділи. Тобто, ну, скажімо, порівняно з іншими напрямками – доволі таки значна присутність. І, в принципі, зараз, що робить Росія, вони не те, що перекидають додаткові підрозділи, вони просто поповнюють втрати. Вони вводять просто додаткові сили. Поки що той рівень втрат, який наносять українські збройні сили, він значний, але він ще не є критичним з точки зору того, що ворог не може від цього оговтатися, тобто по живій силі. В принципі, 30 тисяч на місяць. Вони здатні зараз поповнювати, як показує практика. От рекордні втрати за травень, якщо подивитися, за даними Генерального штабу, можна побачити, що, в принципі, вони вводять і поповнюють додаткові. Тому треба збільшувати кількість втрат. Наступне. Очевидно і прогнозовано, що ворог буде там діяти, тому що Росія, коли немає, от у них зараз ж немає особливо виходів, те, що вони, оце, вибачте, тикаються, микаються по фронту, да, там, то там вдарили, то там, вони шукають рішення. Намагаються намацати слабкі місця? Намацати, да, десь, де можна прорватися, тут вкололи, тут створили проблему, тут взяли посадку, тут взяли якусь вогневу позицію. Ну, це по всьому фронту, це все одно тактичні успіхи. Немає оперативно-стратегічного прориву. Вони шукають рішення оперативне і стратегічне. Це вони планували в районі Вовчанська, я так розумію. Числі... А тепер змушені перетягувати туди, перекидати війська? Тепер вони перекидають на Вовчанськ. Тепер у них пішло не так, як вони планували. Плюс вони хотіли
Я ще раніше говорив, що напрямок ось цей на Вугледар і на Курахове, коли вони пішли, вони будуть пробувати брати в оточення наше угрупування в Вугледарі. Не вийшло. Що вони зробили? Змістилися, давай підемо на Времіївський напрямок, напрямок Старомайорського, попробуємо там прорватися. А вже є ознаки? От що це за ознаки, що цей відтинок може стати гарячим? Ну, там посилилися. Там посилилися і авіаційні удари там посилилися, і удари артилерії. До речі, вони, можливо, посиляться і на напрямку Харківщини, бо ворог туди перекидає Д-30 гармати. Ну, вони застарілі, але вони працюють, і вони так само, видно, хочуть посилити артилерійські удари. І там, в районі Времіївського напрямку, так само посилили активність. Я думаю, мета – пробувати йти на фактично з'єднання з угрупуванням, яке рухається на Курахівському напрямку, пробувати вони будуть розвивати цю атаку, але поки що не вдається темп взяти. І до чого це я веду? Я це веду до того, що в такій ситуації, як починає діяти російське командування? Дуже просто, примітивно, але дієво, як вони вважають. Наступай там, де мав успіх. Все. Мали успіх на Авдіївському напрямку від самого початку, значить, давай рухатися там. Без якихось інших варіантів. Як рухатися, які заходи, по яких напрямках, це вже там тактика, це вже вирішується на місці. Але давай наступати, давай рухатися там. І тому для них Покровський напрямок, звичайно, він є одним із визначальних зараз. Очевидно, що наміри, які ворог собі ставить, це в рамках цієї кампанії, яка триває повзуча, це вийти до Покровська, як мінімум. Навіть ще не захопити Покровська, дійти до Покровська. Вони ставлять такі завдання на сьогоднішній день. І я думаю, що поки що, якщо ми виходимо із ситуації, яка є станом на зараз, навряд чи російські війська за таких умов будуть взагалі брати якусь паузу. Вони будуть от такому ритмі наступати. Це їхній максимум по чисельності, по техніці, те, що вони зараз задіюють в Україні. От є ознаки, що вони з РФ формують нові угруповання, можуть підтягнути тилові резерви. Чи цього немає? Ні, цього на сьогоднішній день. Ну, дивіться, розрахунки були, що 300 тисяч, гуляла різна інформація, так вони мобілізують до 1 червня. Їх немає, 300 тисяч, ми можемо побачити по всіх розрахунках. Але 300 тисяч може бути до середини осені загалом. От вони так поступово-поступово їх готують. І, в принципі, з цієї точки зору можна сказати, що так, 300 тисяч буде, але десь на осінь. Але і не разом, я так розумію. Не разом, тому що не вдається, тому що несуть втрати, кількість втрат збільшується. Тому що Україну почали краще забезпечувати, надавати більше зброї. І тому зростає для них ціна, зростає для них втрати. І внаслідок цих причин збільшити, скажімо так, створити нові угрупування, які почнуть діяти взагалі відсторонено, самостійно на інших напрямках, це не вдасться. Але є такі фактори, як зовнішні впливи. Зараз от Путін поїхав до Північної Кореї. Я вам хочу сказати те, що сказав міністр південно-корейський Блумбергу про те, що вони порахували 4,8 мільйона снарядів. Там і 152, і 122, і 122 реактивний, і міни, і так далі. Це те, що Північна Корея поставила і продовжує постачати Росії. І якщо Росія, за оцінками української розвідки, 2,7-2,8 мільйона снарядів на рік виробить сама, уявіть собі, 4,8 вони отримали від Північної Кореї. Це яка потужність? І якщо Північна Корея... Вже отримали, тобто... Вже отримали і в процесі надходження. Іде воно. От воно йде, загальна така кількість. Контейнери, рахуючи 10 тисяч контейнерів, які або відправлялися, або готові до відправки. Це колосальна цифра і є, в принципі, розрахунки, які дають можливість зрозуміти, скільки це може бути. А тут ми маємо посилатися на Південну Корею, як ні на кого, вони це все відстежують, моніторять і працюють, щоб знати. І це серйозний тил зараз виявився для Росії. Певна недооцінка, вона не спрацювала від початку про те, що ну що там Північна Корея дасть. Те, що є снаряди, які не спрацьовують, і їх може бути, давайте візьмемо 20%, ну 25%, все одно. Щось не спрацює, а щось просто не точно вцілить. Ну, абсолютно. І все одно це... І тому ось цей фактор, який є, плюс ми можемо додати Китай, якого поки що немає доказів прямих поставок безпосередньо зброї, не можна сказати, тому що міністр оборони Британії, він сказав, що є інформація про те, що зброя вже надходила або надходить. Але, ну, в таких випадках, як часто буває, знаєте, потім в медіа з'являються якісь дані, фотографії, статті, поки що їх нема. З'явиться, будемо говорити. Але комплектуючі ж якісь ідуть.
Ми ж це прекрасно розуміємо, компоненти, комплектуючі. І тому Росія за цей рахунок, їй дається ще триматися принаймні з артилерії. А треба знищувати артилерійські системи. Для того, щоб їх знищувати, безумовно, контрбатарейна боротьба і більша кількість дронів. Наші сили над цим працюють, але ще ту артилерію, яку вони підняли фактично зі збереження, яку вони там дещо відновили, ще дає їм можливість певний час триматися. Хочу розпитати вас і за ті боєприпаси, які має, власне, свої РФ. Це Міністерство оборони пише про те, в Британії пише про те, що росіяни частіше стали використовувати авіабомби касетні РБК-500, а також вони використовують модернізовані ті ж самими касетними боєголовками бойовою частиною. Частиною ракети типу Х. Скільки їх у них? І який темп виробництва? Що стосується ракет Х, на сьогоднішній день це приблизно 40 ракет на місяць. Це якщо ми говоримо про різні. Росія виробляє саме Х. От у них приблизно такі темпи виробництва. Загалом зараз є дані, які говорять про те, що 85-90 ракет на місяць різних типів Росія виробляє. Туди входять і кінжал, входить і іскандер, по іскандеру фіксується зростання. Тобто раніше вони виробляли менше, знову ж таки, що стало причиною. Можемо тільки здогадуватися, що, мабуть, налагодили якийсь ланцюжок постачання через треті країни, який дав їм можливість закуповувати ті елементи, яких не вистачало. Ну, загалом, все ж таки, це не така велика кількість ракет. 40 ракет вони виробляють. Ви бачите, що якщо ми подивимося на атаки, які відбуваються, то комбіновані великі удари, так звані, вони попередні кілька атак були з меншою кількістю ракет, ніж це було до цього. Подивимося, як буде далі. Ну, от, власне кажучи, чому застосовують касетні, я вам поясню. Якщо по ракетах, то збільшили кількість ударів, інтенсивність ударів по аеродромах. Відповідно, для того, щоб, як вони думають, якщо десь на литовищі буде знаходити щось, хоч якийсь борт, хоч на ремонті, хоч щось, який не можна підняти, або який немає куди заховати, значить влучимо, значить окей, знищимо якомога більше. Це якщо по ракетах. Плюс певні об'єкти, які вони думають вражати, і воно спричиняє, які менш захищені. Що стосується бомб, це, на жаль, в першу чергу проти війська, проти живої сили, в першу чергу спрямовано. Таким чином вони їх застосовують поближче до лінії фронту, лінії бойового зіткнення. Ця бомба, вона небезпечна тим, що вона здатна в себе вмістити велику кількість суббоєприпасів. Суббоєприпаси, там їх понад 500. От уявіть собі, в одній бомбі, яка запускається, ці РБК. Ну, за нашими підрахунками, сапери рахували, що десь близько 30% із тих, що вони фіксували, не розрив. Ну, тобто вони не вибухають, що знову ж таки не зменшує небезпеку, тому що вони залишаються десь на землі, і зараз вона не розірвалася, якщо на неї наїхати або наступити, вона може здетонувати. Ризики тут не вгадаєш. Тому додається робота саперів в будь-якому випадку. Це навантаження, треба працювати, це шукати. І вони небезпечні, звичайно, тим, що велика кількість уражаючих елементів осколкових, які здатні спричиняти поранення особовому складу. І тому, власне кажучи, це найбільші небезпеки таких бомб. А враховуючи те, що Росія цілить і по мирних містах, то це не тільки особовий склад Збройних сил України, але це і мирні жителі. Безумовно. І я так розумію, що протидією проти цього всього, особливо ракет, є бойові соколи. Про них згадаємо. Окупанти вже готуються до того, що наші сили оборони посилять літаки F-16. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, через це Росія докладає всіх зусиль для того, щоб наростити інтенсивність боїв та розширити їхню географію. Мета ворога – максимально виснажити сили оборони, зірвати підготовку резервів та не допустити переходу до активного контрнаступу. Ворог чудово розуміє, що в результаті поступового надходження значної кількості озброєння та військової техніки від наших партнерів, прибуття перших F-16, що посилить нашу ППО, час гратиме на нашу користь, а його шанси на успіх зменшуватимуться.
Пане Олександре, от чи права я, чи не права, що пов'язують ці дві звістки про бастіон, комплекс, який розгортають росіяни в тимчасово окупованому Криму, і які можуть заряджені оніксами, ракетами, і С-500, це окремо про цю платформу поговоримо, про які казав начальник головного управління Буданов, що вони теж помічені в Криму. Чи не пов'язані вони теж з літаками F-16? Безумовно. Все, що ми зараз бачимо, і попередні ракетні атаки, ми ж бачимо, куди ворог цілить, в тому числі, що вони б'ють по українських аеродромах. Це все пов'язано абсолютно, тобто зривають процес, максимально відтерміновують, для того, щоб, до речі, посилити і, скажімо так, і деморалізацію суспільства, ну, треба розуміти, що люди будуть запитувати, так, а де ж ці літаки, а чому відтерміновуються, чому їх нема, говоримо, а де ж вони, коли побачимо результати. Ну і Росія такими ударами, як вони думають, вони зможуть відтерміновувати, як вони собі це вважають. Хоча я не думаю, що вдасться. А другий момент, що, бачите, вони настільки, тобто, у нас десь була навіть недооцінка літаків у багатьох, а вони настільки серйозно до цього ставляться, остерігаються і бояться, що дійсно розгортають С-500 для того, щоб мати змогу діставати їх фактично, в тому числі і над центром нашої держави. І, ну, скажімо так, відстань, звичайно. Яка заявлена? Тому що вони ж ще не протестовані. Да? Ми, якщо глядачам пояснимо, що це установка, це комплекс, який ще не був задіяний ніде. Це статус розробка. Так. І не тестували навіть на навчаннях. І він, ну, різні дані є, 500 або 600 кілометрів дальність. Тобто, абсолютно, ну, можна собі уявити, це колосальна відстань. По літаках. Зараз, в принципі, максимальні, які заявляються, тим же С-400, ну це там до 200 кілометрів. Те, що вони можуть бачити, те, що вони реально... А модернізовані? І там же ще треба розуміти, що там треба, щоб склалось так, щоб літак вразити на максимальній відстані, має бути висота певна, його швидкість там. Там це треба ще, тому що це гранична допустима відстань, треба, щоб зійшлося все. Ну, от. І С-500 – це, звичайно, небезпека, але... Треба зрозуміти, як вони дійсно працюють на практиці. От я вам приведу приклад ракети «Циркон», які так само застосували. Ми побачили, і двічі їх вдалося збити системою «Петріот». Хоча цього начебто не мало би статися, якщо ми подивимося дані ТТХ, які дає завод-розробник, і те, що було на випробуваннях, «Петріот» не має її збивати. Тому що банально йому швидкості не вистачає ракеті-перехоплювачі. Він ніяк не може її збити. «Циркон» він швидший. Як він це зробить? Але вдалося. Тому подивимося. Крім того, а давайте скажемо наступне. А як вдається вражати С-400 комплекси? Вони ж начебто мали би себе захищати, комплекси, які протидіють балістиці. Тому я веду до того, що... А найкраще превентивний вогонь. Звичайно. По самих установках. Тут така ситуація. Це небезпека, звичайно, і ризики. Але ми ще не бачили їх в роботі, щоб зрозуміти і сказати про те, що от воно дійсно працює саме так, от воно дійсно несе великі ризики, воно дійсно щось таке, що невразливе, і це колосальні виклики. Друге припущення, що вони просто в Криму йдуть в оборону, і чому тоді таку глуху оборону вибудовують? А тому що кількість ударів зросла українських стратком, український дав дані про те, скільки об'єктів ППО уражено. І в тому числі, якщо ми говоримо про ЗРК С-400, С-300, то, в принципі, зрозуміло, що вони будуть їх поповнювати, знімуть з інших напрямків і завезуть в Крим. От у мене в цьому немає сумніву. А от що стосується стаціонарних таких об'єктів, як Валушті, в тому числі і космічної розвідки, і на Ай-Петрі, з цим важче. Їх відновлювати довше, коштовніше, і це вже проблема. Але в будь-якому випадку знищення систем ППО, що це означає? Це означає, що зараз заводу ти нові не поставиш одномоментно. От 15 знищили систем, наприклад, або 10 систем, або 5 навіть. Їх звідкись треба привезти, звідки? Ну, давай з території Росії везти, вони думають. Або звідки знімати? Знімати звідки з інших ділянок окупованих територій. А що це означає? Що інші ділянки стають більш вразливішими для атак. І тоді просто спостерігаючи і відстежуючи, як ворог передислоковує свої дивізіони зенітно-ракетних комплексів, можна приблизно готуватися і до наступних атак. Ну, вираховувати приблизно.
куди треба вдарити. Ну, от така ситуація. Тому я думаю, що за Крим вони дійсно дещо спантеличені, тому що я думаю, що Росія не розраховувала, що такі успішні удари Україна зможе здійснити. Звичайно, щось вони збивають. Будуть збивати без цього неможливо, тому що там так насичено системами ППО. Але от сам успіх і те, що відбувається, плюс ця вся інформація, яка йде, то у нас дрон Сі-Бейбі з'являється з реактивною системою залпового вогню, то у нас Магура тепер буде стріляти ракетами, а це ж додаткова вогнева міць. А це ж можна вже підійти десь ближче до берега і уразити щось із води, власне кажучи, спробувати. Це не просто що, тобто це вже означає, що можна вражати і певні об'єкти на землі, які знаходяться десь на узбережжі. Ну, що це може бути там? Будь-що, якась військова техніка, можна навестися, прицілитися, там система наведення працює, все, що в межах досяжності. І це теж додаткові виклики для них. Тому я думаю, що ось це занепокоєння, яке виникло і через Кримський міст, вони знов туди баржі підтягнули, злякалися, який теж, я думаю, потрібно знищувати, як би там не було пошкоджувати це питання. У нас лишається півтори хвилини, і ще хочу спитати, от поява F-16, чи вплине вона на будівництво і зведення аеродрому біля кордону з Харківською областю, менш ніж в 100 кілометрах вони. Чи буде актуальним цей аеродром? А наскільки мені відомо, це вже питання знято. Все. Воно знято вже. Проєкт закритий. Що, проєкт закритий, вони відмовились від цієї ідеї, тому що побачили, що Україна вже б'є. І вони бояться, що в якийсь момент все ж таки можна буде бити і атакамсом, і десь дістануть. Тому ухвалено рішення, що найближчий аеродром – це Балтімор, Воронежська область. Там велика авіабаза. От з такою, такою притаманною Росії назва Балтімор. Ну це вже інша історія. І перервемося на коротку паузу. Росіяни модернізовують ракети серії «Х» касетними боєголовками. Це те, про що ми говорили з нашим гостем. Зокрема, фрагменти таких боєприпасів знайшли правоохоронці на Київщині цього тижня після ворожого обстрілу. І поліцейські наголошують, касетні боєприпаси можуть здетонувати від найменшого руху і тому просять людей не відвідувати місця, де нещодавно був обстріл. Не тільки про F-16, «Міражі». Угу. Ну, функціонал. На що вони будуть направлені? Дивіться, функціонал, взагалі, якщо ми говоримо про літаки, то треба розуміти. Я зараз, знову ж таки, почув дуже багато про те, що у нас і F-16, і «Міраж», і «Гріпен», і що там «Єврофайтер», і ще Аргентина нам намагається щось, знаєте, протипалубні якісь, які в них стоять. Я сподіваюся, що ми десь від цього відмовимося, подякуємо Аргентині за підтримку, все ж таки їх президент був на глобальному саміті миру. Але нам потрібно вийти з того, що в нас може бути два типи літака. Це оптимально. F-16 і Gripen, я так розумію, під ракети, які... А ось тепер «Міраж». А тепер ще Gripen. Gripen – це вже третій виходить. Виходить тоді у нас вже три типи літака. Може бути... Що це означає? Розумієте? Дивіться. Це добре, коли є можливість отримати більшість літаків. Але навчання персоналу, навчання пілотів і, відповідно, в чому різниця? В тому, що нам потрібно мати інженерно-технічний персонал під кожен тип літака. Так не працює, що... Вони дуже різняться. Абсолютно. Так не працює, що ти обслуговуєш «Gripen», і тут же ти на запасному десь аеродромі там, в Житомирській області на дорозі десь він сів, чи десь там ще сів. І ти там його ремонтуєш все, і готуєш до польоту, і тут же ти готуєш там на якійсь іншій авіабазі український «Міраж». Треба мати людей. Люди – це навчання, це час. На кожен треба навчити. Судячи пілоти. З наших пілотів, ми бачимо, що це затяжний процес. Ну, пілоти. Тепер наступне. В чому ще ситуація? F-16, чому було обрано велика кількість запасних частин, які можна дуже швидко оперативно підвести, поставити? Багатофункціональна платформа, літак, який здатний виконувати різні завдання. Як можна поєднати F-16 і «Міраж»? Ну, я думаю, що їх поєднання найкраще було б це, коли «Міраж» виконує функції фронтового бомбардувальника, як у нас Су-24 зараз виконують. F-16 здійснюють їх прикриття під час виконання завдання. В той же час F-16 теж може наносити удари по наземних об'єктах ракетами. Але можна ці функції передати на «Міраж», враховуючи, що «Міраж» адаптований до скаль PG, в тому числі дальністю на 450 кілометрів, не тільки 270. Ну і «Міраж» можна використовувати як і винищувач. Це багатофункціональний літак, але його особливість в тому, що він дійсно може діяти як фронтовий бомбардувальник доволі таки непогано.
І саме тому, я думаю, що таке поєднання функцій, де в нас будуть літаки, ну от як зараз у нас є Міги, які здатні виконувати певні функції, вони не можуть виконати ті функції, які можуть виконати Су-24. От є Су-25 штурмовики, так, які виконують завдання по нанесенню ударів по силах ворога безпосередньо на лінії фронту. Ну і Су-27 є. Тобто, фактично, для кожного типу літака можна вибрати завдання. Враховуючи, тут ще важливо розуміти озброєння, яке є. Так, враховуючи, тому що для гріпенів немає Таурусів. Ну, якщо це взагалі, це історія, я не знаю. Знаєте, якщо ми зберемо велику кількість літаків, це може бути проблема. З їх обслуговування, з їх оснащення. Тому і де їх тримати? От як ви вважаєте, подібні літаки на території України, Західна Україна, чи все ж таки сусідні? Можливий варіант такий і такий, або можливий варіант комбінований. Ми можемо, тобто глобально... А для здійснення задач, для оперативності? І в тому числі для їхньої безпеки? Для оперативності, для безпеки, звичайно, що найважливіше, це використовувати, скажімо так, аеродроми, які добре захищені. І які прикриті системами ППО. Звичайно, це однозначно. Друге, все ж таки авіація маневрує і злітає в переважній більшості, коли йдуть потужні ракетні атаки, для того, щоб не стати здобиччю ворога. І завдяки тому ми зберегли до сьогодні нашу авіацію, яка продовжує виконувати завдання. Третє, авіабази партнерів – це цілком робочий сценарій, який може бути використаний. За їхнього погодження, Румунія, наприклад, яка дає можливість заходити з півдня. Знаєте, да, що в соцмережах зараз обговорюють вчорашній футбол, і саме цю тему... По літаках, що це наша вдячність, ну, так. Да, я думаю, що якщо вони нам дадуть право злітати звідти, а там є навчальний центр, де навчаються наші пілоти вже, то ми їм пробачимо. Нічого страшного не буде в цьому. Ну, от. Ну, власне кажучи... А от саме підготовка, до речі, це ж інша така зараз дискусія ведеться між українськими чиновниками, американцями, тому що от в Америці на базі в Аризоні вони повідомили, що можуть одночасно готувати лише 12 пілотів. Це дійсно так? І це ж не тільки там є ця база. Чому затягується цей процес? Чому ми можемо опинитися в ситуації, коли літаків буде більше, а їх можуть притримати, тому що ж у вас немає пілотів? І от... Ні, такого, я думаю, не буде точно, що літаків буде більше, тому що за літаком буде, по-перше, літак буде на озброєнні якоїсь бригад авіаційних. По-друге, за літаком буде закріплений екіпаж відповідний. Тобто так не може бути, що літак тобто просто... Тобто нам не передадуть, поки в нас не будуть ці пілоти? Ні, звичайно, нам це автоматично. А взагалі, це затягується? Мінімум два пілоти на один борт, це мінімум. В ідеалі три має бути, тому що один в польоті виконує завдання, другий в резерві. А третій відпочиває. Ну, у нас буде два, скоріш за все. І, ну, скажімо так, знову ж таки, враховуючи навантаження і години нальоту, я думаю, що це оптимальне рішення, залежить же ж від зброї. Розумієте, літак може літати цілодобово. Якщо він проходить всі роботи, він приземлився, все пройшов, пілоти замінили, все, поїхали, виконуємо далі завдання. Це засіб ураження. Це його не можна давати, от що він стоїть і все. Але що для цього важливо? Мати зброю. Якщо ми маємо зброю для того, щоб літак використати, щоб він літав постійно, да, він буде виконувати завдання. Якщо ні, то, звичайно, можуть бути якісь паузи в цьому. Тому, що стосується пілотів, звичайно, треба виходити із того, що два пілоти на один літак, ну, 12 пілотів – це 6 літаків. Все. А нам для того, щоб підготувати, розумієте, що от президент озвучував цифру 120-130 літаків, ну, нам потрібно щоб підготувати, була паритетність. Та, нам потрібно підготувати, ну, мінімум 120, якщо літаків, це 240 пілотів. 240. Так, це треба мати. Ви розумієте, що всю пропускну здатність, якщо взяти, не знаю, чи в світі... А на зараз скільки в нас проходять навчання? Ну, різні цифри. Кілька, 30 я бачила. Так, ну, так, на різних. На різних. Mm-hmm. Це не тільки Аризона, це різні майданчики, в тому числі Румунія, там навчальні центри, і не тільки. Ну, от, власне кажучи, на таку кількість. Ну, це ескадрилья. В ідеалі для нас, якби ми до кінця року отримали ескадрилью, яка має становити мінімум 12 літаків, більше може, менше ні. Це було би непогано, 12-14 літаків побачити до кінця року. І це цьому... оптимістичний сценарій. І нехай на цьому оптимістичному сценарії ми закінчимо, і нехай він здійсниться. Обмежені в часі. Я дуже вдячна, як завжди. Дякую. З вами цікаво. Дякую. І багато цікавої інформації, корисної. Дякую. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.